життя прожить, не поле перейти, це з краю в край пройти життєву ниву. Життя прожить, це в мудрості зрости, стежинку віднайти свою щасливу. Життя не смак, солодке і гірке, і приторне, мов дикий мед у сотах. Життя воно незвідане таке, хвилина радість і часи в скорботах. Життя це розпач і непланових прощань, і радість зустрічі в новій світі людини. Це між народженням і смертю грань, це стоги сивини, це сміх дитини. Життя воно і звічна боротьба, це втрата, надбання, розчарування, снях земних, майбутнього судьба. Це плач на вечір, радість на світанні, життя прожить, не скарби віднайти, а віднайти до вічності дорогу. Це радість, щастя, якщо знаєш ти того, в кому життя живого Бога.